Добрий день, це канал «Я і мої кози». І ми з козами нині пасемося в рові на деревах. Тому що в нас нині дубаріна. Я зранку вийшла, кози доїти, вийшла пів сьомої. Та у нас було тільки 8 градусів тепла. Це серпень місяць, а що буде в вересні? Вже сніг буде лежав чи що? Ну, не знаю. Кози мої пасуться. Там ми на горбку пасемося, а це ми донизу зійшли. Вони нині на траві не хочуть пастися, бо нині холодно. Роса холодна, вони ще не привикли до такої. А на деревах вони з радістю пасуться. Оце такі діла. Оце так ми пасемося. Бо писали мені, а чому ви козів не показуєте? Всі мої кози є на місці, ми собі пасемося прекрасненько. Просто я пасти той тиждень не гонила, бо я не мала часу. Все малі гонили, або молодший, або старший. Якщо дощ, то старший гонив, ну вдома весь час роботи повно. Поки вони ще не в школі, поки не на навчанні, треба трохи роботи зробити. От. Так що такі то діла. А вони гонили пасти. Ну, а в хліві я й не хотіла знімати, бо їх так не видно в хліві всіх. От. А так, як вони пасуться, такі то байки. Так я вам їх покажу, як вони брикають, як вони пасуться. І розкажу такі новини. Продаю козлика і маю з двох козичків маю на продаж ще. Можу продати оцю Марту, вона вже доїться у мене. Зараз, якщо вдасться, я вам покажу, яке вона вім'я має. Я її дою через день. Бо ще кожен день не хочу доїти, хочу, щоб вона ще росла, але не можу нічого зробити, мушу доїти. Ще покамість вона дає на одну цицьку більше молока, на другу менше. От, хоча моя оця Мурза, що я собі оставила, так само на одну цицьку давала більше. Зараз вирівнялося, вім'я стало одинакове. Но Мурзи і Киці, я тих двох не продаю, що вже вони доїться кожен день. Ця доїться через день, але вона з радістю йде доїться, бо вона знає, що вона получить жменьку зерна коло дойки, бо ті дою я без зерна вже навчила, все. Але я їх, от в неї вім'я, вирівнялося, бачите. А в теї то ще ні. Хоча в мене там того року ця моя Зеанинка, от, теж на одну більше доїлася, одну більшу мала, другу меншу. Але привела козенята, навіть не скажете, що в неї була одна дійка менша, друга більша. Так, і оцю риженьку козичку можу продати. От. Ця буде дорожча, бо в теї, як сказати, вона і трошки старша, і вона вже доїться. От, так що та на 150 гривнів дорожча, а ця 150 гривнів дешевша. От, кого цікавить, дзвоните, не дзвоните, пишете свій номер телефону, я до вас передзвоню. Кого цікавлять мої козички. Бо ця рабенька, он до третя, що стоїть до нас ото, боком коло Аськи зразу, бо то козлик рогатий, а то без рога. Ця заказана козичка, її мають восени забрати, тільки просили до осені потримати, заплатимо дорожче, тільки щоб попасти, бо вони не мають де її зараз пасти, то щоб я її потримала, то вона заказана. Оце таке діло. І маю на продаж гарного козлика Зеанинського від дуже гарної кози. Не видно ще її, вона саме вверху, мама його. А козлик оцей біленький, зараз він десь нижче зійде, я вам покажу.
От мама його дає, зараз вже не дає 4,5, зараз дає майже 4, але вже не дає 4 літри, дає десь 3,700-3,800. От. Давала перші 4,5 літри молока. Он цей козлик біленький, зараз я зближу. От, оцей біленький козлик. Занинський, активний. От, апетитно, прекрасний. Коротше кажучи, кому треба покращити стадо, можете брати, купляти у мене козлика. От, їсть все вже підряд, без перебору. Черниш, не колошмать малих. Пасеться прекрасно. І спокійний, як дитина. Його всі кози штурхають, я не знаю. Він би мав би відбиватися зі всіма. Він безрогий, не кастрірований. Ну він цього боїться, всіх козів боїться. Всі козенята його штурхають. Такий же спокійний, якщо взяти його і попильнувати, щоб його, ну, щоб він не вчився битися, часом його ніхто не вчив битися. Я маю на увазі, хто купи. То з нього буде ідеальний козьол, так як мій черниш. Він такий спокійний, як і черниш. Перші черниша теж всі гонили в клітці, ті всі козенята. І от зараз він прекрасний. Да, він від черниша. Мама його оцього верху, зеаненка, від оцього білої зеаненки. І від того мого білана зеаненця. Можу показати її тата, який він був великий, гарний. Тільки що в тата була довга шерсть. Зеаненця. Він цей був такий в крапочках рабенький. Ні, шерсть була біла, чисто біла, а на шкірі були крапочки, такі, як для зеанинських кіз. От. Так що таке то діло. Маю такого козлика і маю дві козички. Що ти там? Вона в неї дієчки гарні, великі. Мурзана козичка, дуже спокійна. Аська, я нічого не маю, я не брала ні її ніц. Подивіться, як вони повитовкалися в ті маленькі репляшки, як нас кажуть, бабині воші. Оцю риженьку козичку. І оцю, що коло дерева стоїть біленьку з чорненьким. Оцих козичків і козлика. Кого цікавить, можу продати. За ціни домовимося. Якщо будете брати, пишете свій номер телефону, я до вас передзвоню. Оце так, оце такі байки. Багато вже людей хотіло, писали до мене, що хотіли взяти, але всі далеко, не мають чим приїхати. Ну, а я не маю чим доставити, бо в нас машини теж нема. Оце так, там до гори йти. Так знизу, як дивишся, на телефоні, вроді недалеко. Ну вилізти тобі, Юлі, палі. Чого? Чого? Порскаєш, хрокаєш? Так. Так, так, так. Де моя? Де моя біла? О! Стоїть коло мене, думаю, де моя? Оце він від цієї кози. Доброго здоров'я! Добре, що ви хоч повлізали. Я хотіла показати, вона близенько була коло мене, які в неї дійки удобні. До доєння дуже м'ягенька. Це мама козлика. Ой, Боже. Ой, Божечку. Дійки в неї великі, вім'я удобне, кругле, під живіт. Ну, зараз що, ну, тільки півгодини, як я їх подоїла, та ще дійки пусті. А так, вона... Гарні, великі такі дійки, дуже удобні до доєння. Ой. О, сіра. От похожі до сірої дійок, отакі в неї. Просто сіру я дою вже два рази, як пригоню з поля дою, вона ще не доєна. Мені її треба запустити. От. То я її дою два рази, вже треба буде переводити на раз. Оце такі у неї теж дійки, як і в неї білої, бо це вони від одного тата.
днях кодийні. Удобні вімні в них і все. Оце таке діло. Так що, кому треба, звертайтеся. От. Хто хоче мати гарного козла для покращення стада, можете брати, бо ще яких 2 неділі я його довше тримати, напевно, що не буду. От, бо боюся, щоб він мені моїх козачків тих трох не покрив. Бо він дуже активний в мене козлік. От. І оце таке діло. І козички гарні, від високоудойних кіз. І від черниша. Там черниша взагалі шикарна лінія йде по молочності. Оце таке діло. Що я ще мала сказати? Та риженька від моєї кнопки, отаї сіренької козички. От. А ця біла з чорним, що я казала, що доїться, вона від тієї принцеси, що я продала. От. Вона теж була сильно молочна коза, гарна. От. Вона перісткою тої давала 4,5 літри молока. Оце таке діло. Так що, такі-то в нас новини. Вроді би, усе я розказала про своїх козів. Кози всі ще мої у зборі. Ну, треба вже буде котрої з дня прибрати козлика котрої з одного, бо їм вже в клітці мені затісно. От. Так що, такі-то байки. Біла, не зачіпай. Оце так ми пасемося. Вже. Оце сіренька той же віннічко відпускає. Ну, а ця от таке моє віннічко. Оце такі діла. Ця я пробувала м'ягенька доїти, бо я її дою. За сіру ще не знаю, бо сіру я ще не доїла і не хочу. Думаю, моя якраз вона не роздоїться, щоб гарно росла. От. Оце такі байки. Ну, вроді би і все розказала. Кого цікавлять козички чи козлик, пишете свій номер телефону, я вам передзвоню. І ми тоді домовимося, кому цікаво. Оце таке діло. Так що, до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар, задати питання. Всім вам з радістю відповім. А я буду далі пасти коськи. Вони нині дуже гарно на деревах пасуться. Захотілося їм на деревах. Ті дні малі пасли, вони сюди не сходили з ними. І вони захотіли деревців. До зустрічі. Па-па-па-па.